возвращает безопасность для всех пользователей планеты Земля. И также компании Shell, которая стала нашим вторым спонсором, надеюсь, надолго. Итак. Surzhyk. Сейчас мы услышим Вадима Surzhyka с темой о Tekton и Argo. Поприветствуем. Я думал, с цим. Воно okay. Отдельно. Так, можешь поправить? Щось воно знову відійшло. Всім привіт. Мене звати Вадим. Зараз тут кабель відходить в ноуті. Буквально 10 секунд, я сподіваюся. І ми почнемо. Воно знову відвалилось. Так? Да, щось розбовтаний роз'єм виявився в ноуті. Я не підключав раніше до проєктора, тому щось він відпадає. Сподіваємось, це буде лише на початку, а не впродовж презентації. А можна на... Дякую. Отже, спочатку пару слів про себе. Мене звуть Вадим. Це я на фоні сюрреалістичного зображення лога Кубернетиса. Тобто з Кубернетисом я дружу. 11 років я займаюся операціями, operationsом з Linux з FreeBSD. З них 8 років це з high-load системами. Це я працював в компаніях Advanced Hosters і Shalp переважно. Один з наших сьогоднішніх спонсорів. Останні 3 роки перебуваю в перманентній DevOps-трансформації, що значить, що спочатку це було спроби автоматизації деплоя віртуалок, потім це були спроби написати якісь скриптові обв'язки навколо докера, потім був Docker Swarm, і останні 1.5 роки – це вже Kubernetes. І зараз працюю в компанії Mirantis. Після того, як я пішов в Shalp, бо Shalp, до речі, хайрить, ви можете звернути увагу, їм потребувалось багато висококваліфікованих інженерів. Отже, про що сьогодні хочу поговорити? Сьогодні хотів би поговорити з вами про такі CI/CD, Kubernetes-native компоненти, як Tekton та Argo. Хтось про них чув вже? Підніміть, будь ласка, руки. Ну, небагато людей. Отже, програма наша сьогоднішня така. Спочатку ми поговоримо трохи про філософські речі, що таке Kubernetes-native. Потім ми спробуємо зрозуміти, що ж не так зі старим добрим Дженкінсом, GitLab CI, чому потрібні Kubernetes-native компоненти. Потім ми подивимось на Argo та Tekton, що це взагалі таке. Потім детально порівняємо, потім буде демка і в кінці, звісно, побачимо, наскільки юзабельні ці штуки в цей час. Отже, Kubernetes Native, що це значить? Хто чув такий термін Kubernetes Native? Небагато людей. Я думав, що більше чуло. А хто чув і розуміє, що це таке? Взагалі небагато. Чудово. Отже, що таке Kubernetes Native? Kubernetes Native – це… Давайте почнемо з фактів. Перший факт. По факту Kubernetes виграв війну оркестраторів, контейнерних оркестраторів. З цим хтось буде сперечатись? Можливо, хтось думає, що там ще є шанс у Nomada, у Mesos-а, у Docker Swarm-а. Отож, 2 роки тому, я пам'ятаю, як ми з Вовою
ще сперечались, думали, що може у Сворма вийде виграти в Kubernetes, розглядали його перспективи в продакшені. Зараз вже все. Вже ніяких Свормів, ніяких Мезосів. Компанія, яка робила Мезос, вона вже робить ребрендинг, щоб Мезоса не було в назві. Щоб вони могли продавати свої Kubernetes-рішення. Docker також. Docker, ви знаєте, що Mirantis придбав Docker. Docker вже також. Docker Swarm, хто не чув, залишилось 2 роки життя. Після цього він підтримуватись не буде. Тому, якщо ви ще не мігрували на Кубер, саме час почати це робити. Отже, чому Kubernetes виграв? На мій погляд, по-перше, Kubernetes дає інфраструктурний фреймворк. Те саме, що є в програмуванні. В програмуванні є Java Spring, який все багато готових компонентів має. Те ж саме має Kubernetes для інфраструктури. Згадайте ті штуки, які ми робили в старі добрі часи. Хтось там піднімав моніт на кожному хості, щоб він там рестартив якісь процеси. Це було дуже нестандартизовано, такі ad-hoc рішення. В Kubernetes це все є з коробки. Kubernetes дає нам це так, з коробки. І ще один важливий момент, що ми його можемо розширяти. Kubernetes дуже розширювана система. За рахунок того, що він побудований навколо Kubernetes API. Ми можемо його розширювати, ми можемо додавати свою якусь програмну логіку. І саме тому він виграв, тому що він легко розширюваний. Хто знає, як працює Kubernetes на пальцях? Ну, більшість знає, але хтось не знає. Я думаю, що тут є новачки, які ще толком не працювали з Кубером, які тільки починають. Отже, Kubernetes можна представити. Я от сюди їхав, я думав, як можна розповісти про Kubernetes так, щоб це було зрозуміло моєму 10-річному сину. Я знайшов таку картинку, це не моя картинка. От бачите, докер тут в скобочках, тобто контейнер рентайм вже не обов'язково докер. Але суть в чому? Можна представити Kubernetes, що у нас є робітники, які роблять роботу. Це все велика фірма, яка працює. В ній є робітники, які роблять безпосередню роботу. Наприклад, ремонти в квартирах. Це кубілет, який запускає робітників подів на об'єкти. Є управа в цій фірмі. Управа – це Kubernetes Control Plane. Причому вона організована цікавим способом. В ній є директори департаментів. Вони сидять в такій собі тюрмі, ізольовані один від одного. У них немає робітників в безпосередньому їхньому керівництві. І у них є єдиний спосіб спілкуватися один між одним, це через поштове відділення. Поштове відділення в Кубері – це ATCD та API-сервер. Все спілкування йде лише через них, лише в стандартизованій формі. API-сервер – це як керівник поштового відділення, він не пропустить запит в поштову скриньку, якщо він не відповідає схемі. Отже, коли приходять наші юзери, як вони можуть спілкуватися з цією в'язницею? Єдиний шанс – це пишіть письма. Вони звертаються запитами в API-сервер, запити зберігаються в поштових скриньках, і вже їх тоді отримують наші начальники департаментів. Начальники департаментів... Та що ж таке? Окей, спробую пояснювати швидше і клацати частіше. Отже, наші начальники департаментів можуть спілкуватись лише через поштове відділення. І наші робітники є кінцевий контролер, це скедюлер, який видає безпосередньо роботу на ноду нашим робітникам, щоб вони копали землю. Він підписує останню поштову скриньку, в яку зазирає кубілет, він дивиться лише в одну поштову скриньку в цьому поштовому відділенні. І він вже конкретно, це прораб, який на своєму об'єкті роздає команди подам.
запускає подів, потрібну кількість. Отже, за рахунок того, що у нас спілкування абстраговане через додатковий рівень, контролери, повторюю, не спілкуються напряму в своїй в'язниці, не спілкуються напряму з кедлером, вони не паряться, як запускати воркерів на конкретних об'єктах, як запускати поди. За рахунок цього дуже легко будувати додаткову логіку. Ми можемо підсадити в тюрму до цих керівників департаментів, нових керівників департаментів, які так само будуть спілкуватись через це поштове відділення, але вони вже будуть будувати свою роботу, свою логіку на базі попередніх ув'язнених. Наприклад, ми приходимо, ми хочемо, щоб робітники зробили ефективну роботу, щоб, ну, робітник забухав, не вийшов на об'єкт, ми хочемо, щоб їх було два. Тобто хочемо репліка сет. Приходимо до начальника департамента, який відповідає за репліка сети, кажемо маніфестом своїм, зроби нам два воркера, два робітника. Він іде, створює поштові скринці для скедюлера, зроби мені два робітника, приходить скедюлер, ставить штамп в кінці, один робітник на одному об'єкті, другий на другому. Кубелети вигрібають, запускають ці поди. Ух, я спробував зробити це, пояснити це зрозуміло. Якщо з цим щось не зрозуміло, то питайте. Все ясно. Супер. Можу розповідати своєму сину. Отже. Звідки гроші на це? На цю управу всю гроші. Ну, це для великих хлопців переважно. Я не думаю, що маленькі в цьому були б сильно зацікавлені. Так, отже, я спробував пояснити, що нам легко розширювати нашу управу, підсаджувати нових контролерів. Отож, виходячи з цього, що значить Kubernetes-native? Ми розширюємо наш control plane, ми можемо використовувати для цього стандартизовані точки розширення, такі як оператори, що значить кастомні ресурси, оті от листи в поштовому відділенні, і кастомні начальники департаментів. Ми можемо використовувати кожен лист, який прилітає до нашого начальника поштового відділення, його якось перевіряти, додавати в нього якісь поля, це вебхуки. І ми можемо навіть розширювати, додавати нових поштових директорів. Також це обов'язково контейнер-бейсед, ну це очевидно. І ви не можете запустити Kubernetes-native систему без Kubernetes. Це значить, що вона може працювати лише там і тільки там. І, власне, наші сьогоднішні герої, Tekton і Argo, вони імплементують оператор паттерн. Вони додають нових ув'язнених в контролер-менеджер, в нову камеру, які читають листи з поштового відділення за TCD. Ці листи – це кастомні ресурси. І вони намагаються запустити потрібну кількість робітників. Тобто, якщо це пайплайн, це значить, що один робітник повинен щось передати наступному. Такий от конвеєр створити. Вони намагаються його підтримувати в живому стані на наших об'єктах, безпосередньо на нодах кластера. Все дуже просто. Тут ліричний відступ, може виникнути питання, що не так зі старим добрим Дженкінсом? Нафіга це все потрібно? Навіщо нам пхати в Kubernetes ці CI/CD штуки? Що не так з Дженкінсом, з гітлабом? Є проблема, що Дженкінс, він як цар, він вимагає всього. По-перше, можуть бути проблеми зі скейлінгом. Агенти, вони більше, ну, Дженкінс був створений в епоху віртуалок. І агенти, вони в парадигмі master-slave. Їх потрібно за ними стежити, потрібно чистити, потрібно створювати. Це може бути дуже накладно. Також Jenkins або GitLab має тенденцію бути єдиною точкою відмови. А що таке єдина точка відмови? Якщо у нас в компанії 50 розробників, і вони всі зав'язані на один Jenkins, він ліг кілька годин простої розробників,
На Заході це найбільша цінність, це найдорожче. Я думаю, в Україні також. Це дуже дорого. Тому краще це якось зробити high available. І Jenkins або GitLab CI, вони надто складні для маленьких команд, для двох піца тім, ту піца тім. Тому що... Ні, ну це дійсно смішно. Jenkins, він складний для маленьких команд з 8 інженерів. Тому що сама парадигма розробки мікросервісів – це маленькі команди від 6 до 9 розробників, які пиляють свій мікросервіс, вони не хочуть модохатись з груві. Ну, звісно, якщо це не Java-розробники, яким це дуже зручно робити, вони не хочуть вникати в це все. І тому Kubernetes-native система в порівнянні з старим добрим Jenkins'ом має теоретично такі переваги. По-перше, вона використовує планувальник кубера. Кожен крок пайплайна – це, по суті, под, який бере планувальник і запускає його на одній з нод. Нам не потрібно взагалі заморачуватись з логікою оркестрації. Вони споживають менше ресурсів, це тому, що вони розширюють ось ту компанію, яку я вам намагався пояснити. У них є у Kubernetes-native CI/CD уніфікований інтерфейс. Це kubectl, kubectl і YAML-і. YAML-і, який розуміє Kubernetes API. І, можливо, теоретично, їх колись буде легше менеджити. Но зараз це не так, і ви побачите, чому. Далі. Отже, переходимо, що ж таке, власне, ці дві наші герої сьогоднішні. Перше – Argo. Argo позиціонує себе як система для general workload-ів. Вони не позиціонують себе як CI/CD. І от на останньому кубконі було дуже багато виступів про Kubeflow. Kubeflow – це система для machine learning, у якої під капотом Argo. Тобто це більше для якихось загальних конвейерів, подів, не обов'язково CI/CD. Також важливий момент – Argo – це не Argo/CD. В Argo Project є декілька програмок, декілька проєктів, і Argo – це зовсім інше, ніж Argo/CD. Argo/CD – це для Continuous Delivery, Argo – це для пайплайнів з контейнерів. Зараз цьому проєкту близько 2 років, ним опікується компанія Intuit, також там понад 800 комітів, ну, 8 контриб'юторів, більше 10 комітів. В плані розробки приблизно той же стан у Тектона. У Тектона також небагато контриб'юторів, і ним опікується така некомерційна організація, як Continuous Delivery Foundation. Хоча насправді нібито як Google і IBM його підтримують, але по факту розробників небагато. І якщо ви подивитесь на GitHub, в Contributions там небагато вливається кода, так досить повільно воно розвивається. І тут ще важливо згадати, що Tekton – це в минулому був відомий як Knative Builds. В якийсь момент вони зрозуміли, що вони з Knative мають мало спільного, вони зробили ребрендинг, перенесли себе в іншу GitHub-організацію, і зараз вони називаються Tekton. Тобто зараз вони не мають нічого спільного з Knative. І вони не потребують фреймворк Knative, який серверлес фреймворк від Google, якщо хтось не знає. Вони його не потребують для того, щоб поставити Tekton. Отже, далі у нас по плану подивитись. Все. Які кастомні ресурси використовуються в цих двох тулзах? В Argo їх всього-навсього 2 кастомних ресурси – це Workflow і Workflow Template. Workflow Template ми можемо робити як shared код, ми можемо передавати в нього параметри, наприклад, там git url, а там вже вся логіка, як білдиться наш імідж, наприклад. У Tekton цих ресурсів значно більше, у них є пайплайн, який складається з тасок, з якого можна референсити таски. Є пайплайн-ресурси, наприклад, pull-request з GitHub, це нативний пайплайн-ресурс для Tekton. Його можна декларативно
представити в YAML. Без будь-якої імперативщини всередині пода, коли ми там якимись командами маніпулюємо з PR-реквестом. Ну, з тим, що нам прилетіло, як нотифікація про pull-request. Також в Tekton абстраговано пайплайни таски від пайплайн-рана. Тобто ран-інстанси наших тасків і пайплайнів, вони ініціюються через пайплайн-ран-ресурси. Не через пайплайн, не через таску. Таска – це просто декларація того, що потрібно зробити. Конкретний runtime instance пайплайна або таски – це вже потрібно створювати ці ран-ресурси. Трошки порівняємо Tekton та Argo. Чим же вони відрізняються? Отже, в більших продуктах Argo, як я вже сказав, в Kubeflow під капотом. Tekton під капотом в OpenShift 4, який взагалі не має нічого спільного з OpenShift 3. Там все переписано на базі Короса. Jenkins X під низом також використовує Tekton. Rancher Rio, який в своєму деплоймент-платформі також використовує Tekton. І є пропозиція додати Tekton як нативний движок для пайплайнів в Drone та в Concurs. Поки що це пропозали, ще вони далеко від імплементації, але такі пропозиції є. Якщо подивитись на їхні канали, то вони там активно це обговорюють. А що можна подати на вхід? На вхід в Argo ми можемо, я маю на увазі, що ми можемо нативно подати на вхід? Не через якісь там командочки шелові всередині пода, які запускаються, а що от в ямліку ми можемо задекларувати? У Argo це URL гіта, також будь-який кастомний HTTP URL, тобто ми можемо затягнути будь-який файл всередину Argo декларативно. Я це пробував використовувати, щоб білдити Argo в поді пакером образи віртуалок. Це працювало. Також можемо стягнути ресурс з S3. У Tekton так само git URL. Також, як я вже казав, нативно підтримується pull request. Тобто ми декларуємо pull request, він прилітає в пайплайн. І пайплайн, там всі метадані, все, що він отримав, він це розкладає. І можемо це референсити вже в тілі самого пайплайна. І у Tekton, на жаль, чомусь як вхід S3 не підтримується, тільки Google Cloud Storage. Це якби зворотній бік Kubernetes розробки. Кожен пиляє щось конкретно під свій випадок. Що на виході? Як передаються артефакти між степами? У випадку Argo ми можемо класти вихід в S3, Google Cloud Storage, можемо використовувати Minio, можемо прямо із Argo декларативно генерувати будь-який кубер-ресурс. Можемо, що цікаво, передавати параметри між степами пайплайна. Чому це цікаво? Тому що в Tekton цього робити не можна. І це страшенний біль. У них це робиться через якісь там volume mounts, config map mounts, коротше, через G. І вони ще тільки в стадії розробки передачі параметрів. А іноді просто потрібно якусь стрінгу передати з степа в степ в пайплайні. І в Tekton цього не можна зробити, уявіть. В Tekton можна також класти output в S3, Google Cloud Storage. Можна в Minio тільки з воркараундами, або зробити pull request і зробити це нормально, бо у них там хардкод навіть є. Потім можна генерувати pull request на виході. Тобто, що мається на увазі, що наш pull request ресурс буде апдейтити стан pull request в GitHub. І це нативно. І можна згенерувати cloud event і кудись його направити. Як запускати ці всі штуки? Ну, звісно, command line в обох випадках. У випадку Argo ми можемо використати таку додаткову приблуду, яка є в Argo Project, яка називається Argo Events.
і вона може отримувати івенти з Кафки, там Cron-like івенти з GitHub, з GitLab, з будь-чого. Але це повідомлення в одну сторону. Воно не може назад ніяк якийсь фідбек давати. Тому вона дуже примітивна. У випадку Тектона є спроба, як ви вже могли зрозуміти, зробити, щоб була автоматизація гіт-провайдера. Зараз це більш-менш працює лише для гітхаба. Для цього у нас є Tekton тригери, це нативна штука, дуже легка. Вона розробляється в рамках проєкту Tekton. Є Pro, може хтось чув. Pro – це штука, якою білдять сам Kubernetes. От, вона може запускати нативно Tekton пайплайни. І є fork Pro від Jenkins X Lighthouse. Там вони намагаються зробити ту саму автоматизацію, яку ми маємо для GitHub. Вони хочуть її зробити універсальною, щоб ми могли те ж саме, скажімо, апдейтити мердж-реквести в GitLab або в Bitbucket. Але вона ще також недопилена і дуже сира. О, от ми і дійшли до демо. Ага, тут мала бути діаграмка нашого демо-сетапа, щось я її, здається, не туди додав. Окей. Отже, так, сподіваюсь, буде чудно. Що в нас є? У нас є registry в Ажурі. В Ажурі я підняв кластер маленький для демо з трьох нот. Що ми хочемо зробити? Ми хочемо використати по черзі Tekton, потім Argo, щоб збілдити тестовий імідж із книги Kubernetes Up and Running, це QART. Нічого такого складного. Тестовий імідж просто видає нам деяку інформацію на localhost. Так, у Tekton, давайте спочатку глянемо, що таке інсталяція Tekton, що вона з себе являє. Отже, запускаю Octant. Хто не знає, Octant – це така зручна панелька для того, щоб дивитися Kubernetes-ресурси. VMware її розробляє. Опа. Отже, інсталяція Tekton, вона мінімалістична, ну це зрозуміло, тому що Kubernetes оператор, у нас є под з дешбордом, є контролера 2, і це все по суті. У нас є пайплайни. Як вони виглядають у випадку Tekton? От, у випадку Tekton у нас є таски, визначення тасок, кастомний ресурс таски, про які я казав. Цей маніфест, що він робить? Він декларує білд докер іміджа з такою тулзою, як Kaniko. До речі, хто ще використовує для білда іміджів? Хто використовує докер in докер? Хто спробував Kaniko або білда, такі альтернативні штуки. От Tekton дуже добре працює з
оціма всіма речами, які білдять не докер в не за методом докер в докері. Є каталог ось цих всіх джоб, їх дуже легко скачати в їхньому проєкті і використати. Каталог визначень тасок. От я буквально нічого не міняв, я просто скачав оцей таск, і вже на базі його я сконструював свій пайплайн. Ось визначення пайплайна. В пайплайні ми, по суті, референсим, що передати в таску, від source, що отримати на виході. Референсим цю саму таску, яку я щойно показав. І це все. Оце весь наш пайплайн. В тасці також тут визначаються параметри, визначається, що у нас на виході, і конкретно, яка команда виконується в якому іміджі. Це окей. Як це все запустити? Я казав, що нам потрібно створити інстанс pipeline run. От ми можемо створити його вручну через kubectl apply. Оце от буде запуск нашого цього пайплайна, який білдить тестовий імідж. Але оскільки ми всі працюємо з GitHub, ми хочемо деяку автоматизацію, не вручну це запускати. Я налаштував проб для того, щоб він брав, слухав веб-хуки з репозиторія, відправляв їх в Tekton, точніше створював pipeline run, який вже потім Tekton контролер запустить. І також, що цікаво, що Probe апдейтить наш статус, статус нашого pull request. Отже, показую, як це виглядає. Переходжу в репозиторій, зараз у нас бринча тест. І ми хочемо зробити pull request і побачити якийсь вихід від нашого пайплайна, якийсь фідбек, як він виконався. Отже, наприклад, щось там додаю в README. Що відбувається. Отже. Пробуємо pull request на базі цього бранча, який я зробив push. І pull запустив Tekton pipeline. І він не дає нам його змерчити, ми чекаємо виходу нашого пайплайна, вдалого завершення нашого пайплайна. Що відбувається в цей час в Tekton? В Tekton створився pipeline run, який створив Probe, який слухає веб-хуки з GitHub. І запустилась Canico, Canico build. Canico buildить image. Ну, це, мабуть, пару хвилин відбуватиметься, тому що цей QR досить важкий, там мультистейдж білд. Можливо, у вас є якісь питання на цей час? От, так? Скажи, будь ласка, Вадим, якщо можна докер зробити, то що ми робимо? Постпіт тру запускаємо в маніфест, або як в Uber, хто нам? Да. Было слышно вопрос или повторить? Окей. Вопрос касательно динда в Tekton. Может быть, я немножко пропустил. Вот. Как это все-таки делается? Он запускает порт с хост. Раз, два. Порт еще, выбач? В namespace. Ну, якщо дин, то це значить, що у нас повинен сайдкаром бути запущений Docker демон. Ти повинен визначити в тасці. От я в Argo, до речі, я зробив це через Dind, я покажу от буквально за кілька хвилин.
В Тектоні там схожий підхід, ми визначаємо сайдкаром докер-демон і запускаємо білд в докер, ну, в докері, в самому клієнті. І вже там ми визначаємо докер-логін, докер-тех, докер-білд, докер-пуш і так далі. Каніко ми, от як я показав, це все значно простіше. Ми просто запускаємо екзешник з певними параметрами. Де лежить докер-файл, куди його пушнити. Це все. Вам в итоге запустять плот? Или как? Так. Всі наші пайплайни в тест-пот з неймспейсі. Ось, і що зараз відбувається? Ось цей пот, це той інстанс пайплайн рана, який щойно відпрацював. Ось він відпрацював за 2 хвилини. Ну це його вік, окей. Отже, наш пайплайн Ryan вдало завершився, все окей. Так. Зараз може проще не. Troubleshooting онлайн. Так, тут можна побачити, це webhook процесор, можна побачити, що він не запускав. По факту, коли я пушнув тест, він запустив пайплайн з теста. А от Surzhyk. Щось я забув, мені здається. Ага, це відчуваю себе в рамках на співбесіді, щось там підфіксити треба. Ні, ну чесно, воно працювало от вдома. Зуб даю, працювало. Тут таке зелененьке з'являлося, щось кудись не долетіло, щось я не додивився. Будемо дебажити, чи перейдемо на Argo? Окей. Ця штука не працює. О, вона працює. Вона працює тільки під дуже чітким контролем. Реально довго мудохався з цим сетапом. Ладно, може ми ще повернемось до цього, окей. Argo. Argo теж ще більш рудиментарна веб-панелька. Argo я не буду випробувати долю з процесингом GitHub веб-хуків. І запущу вручну. Отже, переходимо в пайплайн Argo. Що у нас тут є? Тут у нас також визначення пайплайна від Argo, це було від Tekton, у випадку Argo це, як я вже казав, workflow, тут ми все описуємо також параметри, які передаємо, що де взяти, куди пушнути. І отут вже через, тому що метод Docker в докері, тут вже всередині суцільна імперативщина. Ми заходимо в контейнері в скачені серці, запускаємо з параметрами Docker build, тегаємо, пушуємо в реєстрі. І, звісно, з сайдкаром піднятий Docker demo. Для Argo у нас є rich клієнт Argo, командлайновий. І ми запускаємо наш Argo workflow. Можна в панельці подивитися, як воно все відбувається.
Argo, чим цікаво, що там можна DirectX Cyclic Graph наших, ну, мається на увазі, що якщо у нас задача, яка повинна там спочатку паралельно виконуватись, потім якісь, ми можемо зручно і легко декларативно виставляти депенди між задачами і, по суті, будувати граф цих задач. Зараз у нас іде build. Ось це вже докер в докері, білдить наш імідж, наш кварт. Це ж саме можна дивитися, звісно, в command line. Дуже хотів показати, як білдити віртуалки цією штукою, з, ну, те, що я казав про пакер. Але, на жаль, в АКС, в Ажурі немає модуля КВМ, так що віртуалку там не збілдиш. На OpenStack Based Kubernetes я пробував, нормально все білдилось, і сошка. Там красивенько піднімався CentOS, туди навертався весь провіженінг, і на виході соха. Це дуже зручно. Окей, воно зараз йтиме до кінця. Воно збілдиться імідж, пушне його в Azure Container Registry. В принципі, нічого цікавого. Воно, напевно, добілдить. Окей, ну, можемо ще спробувати оживити наш pull request. Ну, серйозно, воно працювало і щось кудись, якийсь меседж не долетів. Ще раз, окей. По UDP що працює? Ну, не доїхало. А. Не дошло, не дошло, не приходить. Може, може. Не заплатив за гідро. Шутка точно сказала. Треба було заплатити за це. Окей, отже, декларація пайплайна в Argo. Тобто, з чим нам витягувати імідж, з яким секретом, які параметри, ну, нічого такого складного тут немає. Частково вона нагадує декларацію поду. Тобто, ми можемо більшість подових полів, ресурс, ліміт реквести, variables, config мапи, волюми, ми можемо це все сюди додавати. Там, зі step в step ми можемо передавати, це була табличка outputs через S3 storage, через Minio. А всередині Kubernetes можна передавати? Всередині Kubernetes, так, можна, звісно, persistent volume claim робити, можна його там в поді конфігуряти. Ну, це не так зручно, реально з Minio воно значно зручніше. Так. Що у нас з нашим workflow? О, ні. Ну все, наче збілдилось, спушнулось, все, все окей. Хоч це радує. Добре. Я думаю, з Денкою ми, мабуть, зупинимось. Так. Отже. Мікрофон. Отже, що можна сказати з цих штук? Я думаю, ви помітили, що вони дуже недопилені. І дуже рудиментарні. О, а оце, до речі, була... Це слайд, я хотів його вставити на час демки. Це схема демо-сетапу. Окей. Отже, ці штуки, вони... Це те, що я казав. Це зворотня медаль Kubernetes-розробки. Kubernetes дуже легко розширювати, але це значить, що коли ми його розширюємо, ми вирішуємо
якийсь конкретний свій кейс, якийсь конкретний свій біль. І універсальні штуки, щоб розробляти, потрібна комерційна підтримка. Інакше воно не хоче ніяк їхати. Воно залипає. Tekton, точніше Argo, наприклад, 3-4 місяці там взагалі не було комітів. Потім вони знов з осені кинулись, почали щось допилювати. Чого реально не вистачає, щоб його юзати? Також ви могли побачити, це з демки, не вистачає нормальної автоматизації гіт-провайдерів. Для Argo її не існує взагалі, для Tekton вона є для гітхаба, ну, ви бачили, як вона працює для гітхаба, щось я там десь не додивився і вже все. Вони хочуть зробити нормальну роботу з гітлабом, з бітбакетом, з усім, ну, реально це дуже повільно все відбувається. Документація дуже заплутана. Я намагався поставити Tekton тригери рідні. Там ось такі перехресні лінки, там купу ресурсів треба створювати. Воно не їде. Це треба сидіти тиждень, вникати, як поставити їхні тригери, як їх налаштувати. Звісно, це без dedicated DevOps це не полетить. Ніякі девелопери з цим не будуть возитися так, щоб вони руками оці ямлі редачили, щось там запускали, дебажили GitHub вебхуки. Що робити? Як їх можна використовувати, ці штуки? Tekton, я думаю, що все ж таки скоро його можна буде повноцінно юзати для GitHub автоматизації. Як буде з GitLab, бітбакетом, поки що важко сказати. Argo можна використовувати в реальних навантаженнях, як job runner для кубернетиса. Тому що мене пару раз люди питали, от підкажи, от я хочу запустити кубернетис джобу, і щоб вона передавала вихід в іншу джобу, і хочу підмаунтити persistent volume в цю джобу, от, і через нього передавати. Я кажу, навіщо, якщо є Argo? Argo це все вміє з коробки, візьми, постав Argo і не мучайся. Не треба крутити цей велосипед. Також у мене був такий proof of concept, я через Command Line Interface вставив Argo в нативний GitLab Runner, тобто в Shell Executor. Чому? Тому що менеджмент захотів, от зроби, ну я в R&D-тімі працюю, я це забув сказати, зроби proof of concept, що от у нас є GitLab Runner, і що ми з GitLab можемо запускати Argo, але при цьому зберегти merge flow в GitLab. Я не хотів розбиратись з API merge request'ів, і це довго було. Я просто зробив кастомний GitLab runner через init container, я туди поставив Argo CLI. Зараз в GitLab нормально merge request працює. От, до речі, от оце треба було показати на демо. Просто це інсайд, і якось не дуже комільфо показувати реальне оточення. Також можна використовувати, і воно вже використовується, і воно буде використовуватися як білдинг-блоки для теперішніх і майбутніх CICD-систем. В тому ж Jenkins X, як я сказав, під низом використовується Tekton, і тому має сенс розібратися з цим, як воно працює, як його дебажити вже зараз, тому що завтра, якщо у вас буде своє CICD з цими штуками всередині, ви знову ж таки будете змушені з цим розбиратись. І, звісно, це, на мій погляд, це класний starting point для того, щоб почати розбиратись з Go-програмуванням, для того, щоб розібратись, як працює Кубер всередині, тому що у опс-інженерів це часто проблема, що я от хотів би щось програмити, я багато разів чув, я сам себе ловив на цій думці, хотілося б щось запрограмити, але немає ідеї, що програмити. От в Go і в Kubernetes це взагалі не проблема. Є купа проєктів, в які можна долучатися, які можна контриб'ютити, паралельно розвиватися самому. Тобто він-він, суцільний він-він. Допомагаєте опенсорсу, допомагаєте людству, допомагаєте своєму саморозвитку. Тому от в цьому плані дуже корисні штуки, як і вся екосистема Kubernetes. Я думаю, це все. Я начал любить Jenkins нашим. Не, у нас
статических билд-агентов, все в подах поднимается, и все вроде прекрасно. Вот, как бы не совсем понятно по use case, потому что, ну, пример с building Docker Image, это, конечно, прекрасно, но обычно мы Jenkins используем для всей семьи, хотелось бы какой-то взять там сорцы, сканять часть, сбилдить, заранить юнит-тесты, заранить сонар-клуб, чтобы там зафейлилось что-то. Ну, а как я здесь понял, здесь степы это таски, я думал, будто одного таска передашь другое, ну, как-то так. Не очень. Может, вы приведете, как вы их используете на продакшене, чтобы были понятны use cases? На продакшене мы их не використовуємо. Дивіться, основна... Якщо допустим, даже не для CI/CD, а для чого вообще это можно использовать? Основна ідея цих штук, що це не повноцінні CI/CD системи, це Kubernetes-native компоненти, на базі яких будується вже повноцінна CI/CD система. От зараз самий робочий приклад з того, що існує, це Jenkins X. Він використовує Tekton як універсальну декларацію, ну, по суті, як Kubernetes-ресурс, який можна запускати на будь-якому Kubernetes-кластері. І, власне, це білдинг-блоки. Це не повноцінна CI/CD. Можливо, потім, дивіться, якщо у нас використовується Tekton в OpenShift 4 під низом і в Jenkins X під низом, теоретично оці декларації можна перенести, кінцеві декларації пайплайнів, які в Jenkins генеруються з Jenkins DSL. Ми більш високорівневою мовою описуємо пайплайн, а воно вже в куперів самому перетворюється в кубер-маніфести. Теоретично ці маніфести можна легко переносити між різними куберами, між різними платформами, які над ними. Так, може, треба було просто розібратися в Jenkins X і FixNews, то... ну, технології цікаві, да, но для того, щоб її юзати, треба розуміти use case, в яких їх юзають, щоб прийти там і сказати, ребята, давайте попробуємо, вирішимо якісь такі проблеми. А так, ну, Jenkins, к сожалению, не замінюєш, так послушав, вроді прикольно. Ну, дуже, дуже ймовірно, що Tekton в майбутньому буде під низом, як я казав, в тому ж дроні, в тому ж конкурсі CI. Про це вже говорять, і як використати Tekton як універсальну декларацію того, що запускати в кубері на раннерах. Тому, я думаю, дуже скоро це буде все. Все, спасибо. Еще вопросы? Ну что ж, спасибо. Итак, у нас еще осталось 27 минут. Благодаря нашему спонсору Парго у нас есть там вот пиво. И чуть-чуть чипсов, так что прошу. Спасибо, что пришли. Надеюсь, вам понравилось. Спасибо, что пришли. Зарядка. Вам спасибо, что пришли. Вот мы, как тебе? Старший раз. Важко. Важко. Старший раз важко. Что? Нет.